Мальовничий парк Шенбурна святкує своє четверте день народження. І хоч місцевість посеред гір Перечинщини вважається парком вже не одну сотню років, його сьогоднішній стан та вигляд – заслуга його ідейних натхненників. Кожна скульптура та локація в парку – це не задум дизайнера, а чітко прив'язана історична подія, яка стосувалася або ж мала місце на Закарпатті. Цього разу неподалік пам'ятника імператорові Австро-Угорщини Францу Йосифу І розмістилась Єлизавета Баварська. Або ж, як її ще називають, принцеса Сісі. Цього року їй виповнюється 180 років з дня народження. Імператриця жила в улюбленому палаці в Гюдоле, це в Угорщині, і уряд Угорщини за те, що вона посприяла утворенню дуалістичної імперії Австро-Угорщина, да, це був дуже суттєвий крок. Вона все-таки заставила свого чоловіка, прощаючи йому всі-всі помилки, зустрітися з угорськими лідерами, і парламент Угорщини, відповідно, австрійський уряд проголосили створення дуалістичної імперії. Пам'ятник виготовлений відомим закарпатським скульптором Михайлом Колодком. Скульптура створена із архітектурного бетону, що надає їй білосніжного кольору, який кидається у вічі за декілька десятків метрів. Пам'ятник вже був задуманий на початку створення парка. Дуже багато чого ви ще не бачите. Уже є промальовано, прописано на то дано добро, але відкладено трошечки в шухляду, да? Поетапно. Теж не дуже добре зразу все давати, людина захлиснеться в інформації, в історії, а так потрошки, о, ще щось з'явилося нове. Тобто варто прийти кожного року у парк, ви бачите, четверте відкриття, четвертий раз щось відкривається, і постійно щось відкривається.